Кучу ушедний юссе вічне вирва, да кужамен вигічений слен озерлунен. Тели шорнітисна общественна палатайн, регіонса відомство петкалищяс, еколог да общественник яс. Сички кшурс да сикмусе двощань, хоч ми ще збильмедене річний дозор акция. Независимый экологический контроль за состоянием водных объектов. Нивзон дон ялини ежвада сиктив юяс, відждені ставися лючки вирва віджим бокшань. Котрте на мастер-клас яс вілден на яс дон явна лабораторія валич системлунси. У нашій кас акція, котру тем щодор, косін сумедний туризм, а ништа лишедне вирва віджиме ушедан ширин. Та чим се ми впалені вощне сиктивкарен. У нас есть проект создания такого экологического центра «Лесной городок». Мій кис ям лищодно тачем ширин, міян ветиманкуєм школаса лісничество. Це не водимо ще мати щурскуєм, що не взон, не важен тачем клас вочтим іжва районен. Міян отмуном пирпач калота виснаколоторія ширин, кони пожас котиртне аджішло м'язданодне мастер-клас яс, медем чилять вермісне юкшини опитен да силмане воджі. Чукарча сланкує щерті, медведь школа віледний єс тор'ян чукарний лопіок і ушедне віджіне вирва, кодє цад да школа щань.